Дозвольте мені з великою приємністю надати слово доктору медичних наук, професору, полковнику медичної служби Осьодло Галині Васильівні. Тема доповіді – ефективність антигелікобактерної терапії в призмі Маастрихтського консенсусу 6. Тобто, як ми вам і обіцяли, найновіші, найсучасніші дані для вас. Спасибі, вельмишановна Валентина Олексіївна, вельмишановні колеги. Дуже вдячна організаторам форуму за запрошення взяти участь з нашою доповіддю, тому що гелікобактерна інфекція є однією з найактуальніших у світі. Ті країни, які вже давно проводять антигелікобактерну терапію, знизили ризики розвитку раку шлунка в кілька разів. Ми ще на шляху до цього. На даному слайді відображена інформація про доповідача і підтримку. І переходимо до актуальності проблематики. Звертаю вашу увагу, шановні колеги, що в світі дійсно ми вже маємо на сьогоднішній день 6-й Маастрихтський консенсус, що був прийнятий в 21-му році, опублікований в 22-му. І згідно цього консенсусу інфекція гелікобактер пілорі офіційно визнана інфекційною хворобою і зараз включена до міжнародної класифікації хвороб 11-го перегляду. І це, в принципі, призводить до рекомендацій про те, що всі інфіковані пацієнти повинні отримувати лікування. Гелікобактер пілорі інфіковано більше половини населення світу. В різних частинах світу частота інфікування різна. Чим південніше знаходиться країна, тим більша частота інфекції. І завжди у таких пацієнтів викликає ця інфекція хронічний гастрит, що може прогресувати до таких ускладнень, як виразкова хвороба шлунка і 12-палої кишки, аденокарцинома шлунка і мальт-лімфома шлунка. Я хочу звернути вашу увагу на основні положення щодо лікування гелікобактеріозу згідно оцього найновішого Маастрихтського консенсусу. Шосте видання консенсусу звіту, в розробці його взяли участь 41 експерт з 29 країн. І там були 5 робочих груп, перше показання асоціації, друга діагностика, третє лікування, чим ми займемося сьогодні, профілактика і також одна із груп займалася взаємозв'язком гелікобактерної інфекції і кишкової мікробіоти. Ми маємо відмітити, що метою будь-якої антигелікобактерної терапії є надійне лікування гелікобактеріозу у більшості пацієнтів. І сьогодні планка дуже висока, наприклад, більше 90%. Це нові рекомендації. Безумовно, що така висока планка вимагає застосування протимікробних засобів і схем найновіших. В усьому світі на сьогоднішній день зростає резистентність гелікобактерної інфекції і вивчається чутливість цього мікробу до антигелікобактерних комплексів. Але в нашій країні в силу обставин і тих, що сьогодні ми з вами маємо, ми не можемо широко використовувати ці дослідження, хоча в світі ПЛР доступна практично у всіх лікарнях, це проста процедура, але якраз чутливість гелікобактера пілорі досліджувати дорого і важко. Але ми з вами можемо досліджувати аналіз результатів ерадикаційної терапії в різних регіонах України, яка регулярно проводиться для всіх пацієнтів. Невдача лікування порівняно з іншою оптимізованою терапією забезпечує переконливу ознаку наявності резистентності. Тепер, що ми маємо в Європі загалом? 15 країн надали дані щодо європейського континенту. І найважливішими ось уже впродовж кількох консенсусів, так,
є проблема кларитроміцину і метронідозолу резистентності, бо ці антибіотики використовуються в схемах потрійної антигелікобактерної терапії. Маю відмітити, що резистентність в Європі на сьогоднішній день до кларитроміцину становила понад 15% в 11 з 15 країн, з найвищими показниками в Ізраїлі, Франції. Резистентність до метронідозолу понад 15%, коли різко знижується ефективність антигелікобактерної терапії, становила понад 15% у 12 з 15 країн, знову ж таки, з найвищим показником в Ізраїлі. Навіть до левофлоксацину, незважаючи на те, що ці схеми є схемами порятунку на сьогоднішній день, це не є схеми першої лінії, але резистентність гелікобактеріозу понад 15% вже спостерігається у 5 з 15 країн світу. А ось до амоксициліну і тетрацикліну вона незначна, тому це препарати, які ми використовуємо в схемах другої лінії, в схемах порятунку, ну і амоксицилін в першій лінії також. Доцільно рекомендувати тести на чутливість до антибіотикотерапії. Проте, знову ж таки, маємо обмеження в нашій країні. Твердження 2. Якщо тест на індивідуальну чутливість недоступний, перша лінія рекомендованого лікування в зонах високого понад 15% або невідомого рівня кларитроміцину резистентності, є квадротерапія з вісмутом. І ось цим схемам на сьогоднішній день ми віддаємо перевагу. Якщо це недоступно, чи у пацієнта є протипокази до препаратів вісмуту, що буває дуже рідко, можна розглянути одночасно квадротерапію без вісмуту. Наступне твердження щодо тривалості лікування вісмутом місткої терапії, і ви бачите, що це 10-14 днів. Не вісмутом містка, одночасна терапія. Ми теж її можемо використовувати. І ви бачите, що не заборонена послідовна та гібридна так звана терапія. Але якраз одночасна терапія, вона більш зрозуміла пацієнтові. Єдине, що важче, безумовно, переноситься, ніж вісмутом містка. І тривалість невісмутомісткої одночасної терапії, ви бачите, становить 14 днів. Це доволі висока тривалість. Ми маємо також відмітити, що використання високих доз інгібіторів протонної помпи двічі на день підвищує ефективність потрійної антигелікобактерної терапії. На сьогоднішній день залишається незрозумілим, чи можуть високі дози ІПП двічі на день підвищити ефективність квадротерапії, але в потрійні вони точно кращі. Калій, конкурентні кислотні блокатори, як ванопразан, вони перевершують інші ІПП в плані ередикації гелікобактера пілорі, але таких препаратів ще не зареєстровано в Україні. Ну і твердження 10, слід керуватися емпіричною терапією другої лінії, терапією порятунку при місцевій резистентності, оцінені шляхом тестування на чутливість та рівня радикації, щоб оптимізувати лікування. Четвертна або потрійна терапія, що містить фторхінолони, або подвійна терапія високими дозами ІПП та амоксициліну залишається, як і в попередньому мастрийському консенсусі п'ятого перегляду, схемами наступної лінії, в тому числі порятунку. Після неефективності потрійної терапії ІПП, кларитроміцин, амоксициліна, вісмутомістка квадротерапія, фторхінолоновмісна чотириразова або потрійна терапія, або подвійна терапія високими дозами ІПП, амоксициліну рекомендовані як препарати другої лінії. Отож, ми маємо відмітити основні складники антигелікобактерної терапії, і я сьогодні зроблю акцент на інгібіторах протонної помпи, бо вони є необхідними компонентами всіх схем ередикаційної антигелікобактерної терапії. Згідно твердження 8 Маастрихту 6, використання
високих доз ІПП двічі на день підвищує ефективність потрійної терапії. Високі дози ІПП означають подвійні терапевтичні дози, як для омепразолу, наприклад, 40 мг, або еквівалент інших інгибіторів протонної помпи. Чому нам треба так різко пригнітити кислоту продукцію в шлунку? Задля ефективної роботи антимікробних середників. Гелікобактер пілорі важче лікувати, коли pH шлунка низький. Завдяки підвищенню pH бактерії переходять в реплікативний стан і стають чутливими до антимікробних середників. Загалом треба мати pH шлунку понад 5 впродовж 16-18 годин за добу, щоб антигелікобактерна терапія була ефективною. Крім того, ми з вами проживаємо на європейському континенті, і європейці демонструють вищу поширеність швидких метаболізаторів порівняно з азіатами. Ми швидше медикаменти з вами метаболізуємо, і тому є такі ризики, що метаболізуємо ми швидше інгибітори протонної помпи. От, і якраз ми для антигелікобактерної терапії повинні обирати ті інгібітори протонної помпи, метаболізм яких менше залежить від поліморфізму цитохрому 2C19. І маю відмітити, що сполука рабепразолу, маючи неферментний шлях метаболізму, має низку переваг у пацієнтів, в тому числі і при проведенні антигелікобактерної терапії. Бо генетичний поліморфізм CYP2C19 може впливати на ефективність практично всіх ІПП. Це обґрунтовує переважне використання рабепразолу в країнах Європейського регіону з високою розповсюдженістю швидких метаболізаторів. Рабепразол – це барол сьогодні я обираю, і маю відмітити, що для підвищення ефективності антигелікобактерної терапії необхідно віддати перевагу препарату з найбільш швидким і тривалим антисекреторним ефектом. Якраз коли цю сполуку синтезували і проводився великий мета-аналіз при виході на ринку, рабепразол був названий препаратом майбутнього. Він має найвищий показник ПКА, і це дозволяє забезпечувати йому перевагу щодо інших ІПП при середніх показниках pH в просвіті секреторних канальців. Рабепразол володіє також найпотужнішим прямим антигелікобактерним ефектом за рахунок пригнічення рухливиці інфекта. Концентрація для пригнічення 50% активності гелікобактеріозу складає для деривату рабепразолу найменшу концентрацію. Отже, він є найактивнішим в плані антигелікобактерного ефекту. Я також хочу відмітити сьогодні, що показано в деяких мета-аналізах переваги сполуки рабепразолу в схемах антигелікобактерної терапії. Звертаю вашу увагу на мета-аналіз 2012 року і пізніше покажу новіший при підборі доз інгибіторів протонної помпи. Так ось, 35 досліджень. Майже 6 тисяч пацієнтів показано вищі показники ерадикації на рабепразолі і езомепразолі. На ефективність ІПП, безумовно, і на їх антигелікобактерну активність впливає поліморфізм CYP2C19, а на ефективність рабепразолу такий поліморфізм не впливає. Шановні колеги, звертаю вашу увагу на переваги застосування рабепразолу в схемах антигелікобактерної терапії порівняно з препаратами першого покоління і
як і анонсувала, переходимо до мета-аналізу 2021 року. І тут якраз я хочу пригадати вам ту інформацію з останнього Маастрихту, що для підвищення ефективності антигелікобактерної терапії світ уже йде на подвійні дози інгібіторів протонної помпи. Тож, чи потрібні подвійні дози рабепразолу в схемах антигелікобактерної терапії? Получається, що ми обійдемося без високих доз, тому що завдяки саме у цьому мета-аналізу 2021 року, що включав 12 досліджень з понад 2000 пацієнтів, було показано, що частота радикації і побічних явищ стандартних і високих доз рабепразолу і езомепразолу була практично однаковою. Були проведені також субаналізи для оцінки рівня радикації між азіатами, європейцями, штамами стійкими до кларитроміцину і чутливими при різних дозах якраз цих інгібіторів протонної помпи. І було показано, що рівень радикації був високим при застосуванні високих доз ІПП нового покоління і не був суттєво кращим порівняно зі стандартними дозами цих інгібіторів протонної помпи. Крім того, аналіз підгруп показав, що різниця в рівні радикації ІПП між групами високих і стандартних доз не була статистично значущою як в азіатів і в європейців, яких переважають швидкі метаболізатори. Крім того, спостерігалися однакові показники радикації гелікобактера, кларитроміцину чутливих і резистентних штамах і між групами зі стандартними високими дозами ІПП. Якраз хочу звернути вашу увагу на продовження цього мета-аналізу, щоб не бути голослівною. Тож, чому ми використовуємо барол-рабепразол? Тому що не потрібно збільшувати дози згідно нового Маастрихтського 6-го консенсусу для ефективної радикації. Вона буде такою ж ефективною при стандартних дозах. Ми маємо відмітити, що і в європейців, і в азіатів на рабепразолі однакові якраз рівні радикації гелікобактера пілорі. І знову ж таки звертаю увагу, що в Європі переважають швидкі метаболізатори. Також ви бачите, що не залежить ефективність антигелікобактерної терапії від кларитроміцинорезистентності. Це дуже важливо. Крім того, хочу відмітити, шановні колеги, що задля ефективної антигелікобактерної терапії і зменшення побічних ефектів від такої особливо тривалої АГБТ нам треба з вами використовувати пробіотичні середники. Певні пробіотики показали свою ефективність у зниженні шлунково-кишкових побічних ефектів, спричинених терапією радикації гелікобактера пілорі. Вони можуть сприятливо впливати на гелікобактер пілорі радикаційну терапію шляхом зменшення побічних ефектів, пов'язаних із застосуванням антибіотиків. Але це далеко не всі пробіотичні штами. Якраз в Маастрихті 6-му підкреслюється, показано, що певні пробіотики, деякі лактобацили та сахароміцети буларді, ефективні в полегшенні несприятливих явищ, пов'язаних з антигелікобактерною ефективною редакційною терапією. Отож, звертаю вашу увагу також на матеріали сайту Всесвітньої гастроентерологічної організації щодо найосновніших штамів, які ми включаємо до схеми антигелікобактерної терапії задля запобігання побічним ефектам антимікробної терапії і для підвищення рівня радикації. І ви бачите, що згідно матеріалів Всесвітньої гастроорганізації, штами сахароміцети буларді, бацилюс клаузі, лактобацилюс рамнозу жижи і лактобацилюс рейтері відносять до тих штамів, які дійсно мають
доказову базу. Ми маємо відмітити, що препарат Нормагут містить сахаромицети буларді, має високий клас доказовості щодо його застосування в схемах антигелікобактерної терапії. Ми з вами сьогодні вже звертали увагу, що вивчати резистентність гелікобактеріозу в Україні зараз складно. Є низка досліджень, яка проводилась в довоєнний період. Я маю відмітити, що це інститут терапії імені академіка Малої, де в дослідженнях встановлено високу частку метронідазолу резистентних штамів до 56%. Це далеко за 15%, за отой поріг, при якому різко зменшується ефективність антигелікобактерної терапії. У Львівському університеті кларитроміцино-резистентні штами вивчали тоді в 7-8 році, це був рівень до 10%. Безумовно, що ми розуміємо, що на сьогодні він став вищим. НМУ імені Богомольця, професор Свінцицький Анатолій Станіславович, його учні, показали рівень кларитроміцино-резистентності в Києві 23%. По всій території України гелікобактер ще зберігає чутливість до амоксициліну, нітрофуранів, препаратів вісмуту. Отож, ми маємо відмітити, що є в Україні регіони високої метронідазолу і кларитроміцину резистентності. Нам треба це враховувати. Ми говоримо про те, що в Україні міняється штам геліопокобактера, і це впливає на ефективність антигелікобактерної терапії. Саме мутантний штам дає найбільш часто невдалу ерадикацію. Тож, як проводять антигелікобактерну терапію в Україні? За даними аналізу українського реєстру українського гелікобактеріозу. Звертаю вашу увагу на опубліковані дані член-кореспондента Академії меднаук Галини Дмитрівни Фадієнко, директора Інституту терапії. Це якраз з Харківського регіону. І маю відмітити, що згідно цим дослідженням, вони були опубліковані в кінці 2018 року, потім ще й пізніше публікувалися. На сьогоднішній день однією з найактуальніших схем для України є схема потрійної терапії, але з додаванням колоїдного вісмуту. І такі 10- та 14-денні схеми такої терапії забезпечують ефективність лікування понад 90%. Ми бачимо, що ми ще до прийняття Маастрихтського консенсусу 6-го говорили про те, що дійсно вісмутом містким схемам треба віддавати перевагу і на наших теренах. На даному слайді відображена така потрійна терапія з додаванням препаратів вісмуту. Звертаю вашу увагу, що рабепразол-барол може використовуватися згідно проведених досліджень і буде ефективним в дозі 20 мг 2 рази на добу. Стандартні дози амоксициліну, кларитроміцину, колоїдного вісмуту. Ну, а в якості пробіотичної підтримки ми можемо запропонувати препарат Нормагут. І на даному слайді відображено його принципи застосування. Звертаю вашу увагу, схема має тривати така не менше за 10-14 днів. Резюме, шановні колеги. Інфекція гелікобактер пілорі офіційно визнана інфекційною хворобою, що зараз включена до МКХ 11-го перегляду. В зв'язку з широким розповсюдженням HP-асоційованих кислотозалежних захворювань і зростанням резистентності гелікобактеріозу до стандартних антигелікобактерних комплексів, проблема ефективності АГБТ є актуальною. Найкращі результати сьогодні демонструють чотирьохкомпонентні схеми вісмуту містка і одночасно.
Використання високих дозей ПП першого покоління двічі на день підвищує ефективність потрійної терапії. Залишається неясним, чи можуть більш високі дози ІПП підвищити ефективність чотирикратної терапії, а для вісмуту місткої терапії немає істотної різниці в ефективності ерадикації серед груп з різними дозами ІПП. При застосуванні препаратів нового покоління рабепрозолу-барол немає необхідності підвищені дози при проведенні різних режимів антигелікобактерної терапії, при застосуванні в швидких метаболізаторів та при наявності кларитроміцино-резистентних штамів, згідно метааналізу 2021 року. Доцільне застосування сахаромицет Буларді Нормагут для полегшення несприятливих явищ, пов'язаних з гелікобактер пілорі ередикаційною терапією. Я вам дякую за увагу. Разом нашою працею, нашою службою, нашим навчанням, вдосконаленням наближаємо перемогу.